Жіночі кардиганчики Up to Fashion доступні до замовлення. В цьому лотику є 11 одиниць. Ціна за штучку всього 195 гривень, а ціна за цілий лот 2145 гривень. Розміри від S до XL. Ось такі класичні варіанти в різноманітних кольорах. Ось такий м'ятний один. Другий йде з такими вже більшими гудзичками. Також ще один такий самий є в такому кольорі. І в полосочку ось такий синенький. З класичних ще варіантів чорні кольори. Ось такий. На зав'язці та на запах. Додатково тут ще є ось такі ремінці, для того, щоб ви могли підв'язати так, як вам буде зручно. І сіточка, яка йде також на зав'язці з довгим рукавом, і такий чорний класний класичний варіант. Ціна за штучку буде всього 195 гривень, ціна за лот 2145 гривень. Для замовлення та детальної інформації звертайтесь до наших менеджерів. Я ж так